Вже більше місяця у Києві триває дитячий футбольний турнір. У ньому беруть участь 6 столичних команд. Донецький «Шахтар», який, як відомо, також базується у Києві, і клуб «МАЛ» з Коростеня. Про амбітних гостей розповідає Олександр Даниленко. З усіх учасників турніру, певно, найскладніше коростенському «Малу». Щотижня хлопчаки долають майже 200 кілометрів в одну сторону, щоб позмагатися зі своїми суперниками. Причому, якщо всі опоненти 2005 року народження, то представники Житомирщини на рік молодші. Ця команда відповідає рівню 2005-го. Ми з нею так доволі плотно займаємося. Вони у нас їздили і в Литві були, і грали, і «Слуга» на Швейцарії. Ну, якби, і способні мальчики. Цей футбольний клуб в Коростені заснували 4 роки тому. Назвали на честь древлянського князя Мала, того самого, який у 10 сторіччі під час повстання древлян вбив київського князя Ігоря. Нащадки Мала також п'ють кров у представників столиці, щоправда тепер вже на футбольному полі. За підсумками кругового турніру вийшли в плей-офф, де у півфіналі на останніх хвилинах вирвали перемогу 3-2 у київського клубу «Юніор». Тепер в очікуванні фіналу проти донецького «Шахтаря». Это турнир предсезонный, он все равно, это не официальное соревнование, это мы здесь учим их играть в футбол. Так как у нас условий, скажем так, в Житомирской области недостаточно, команд соперников недостаточно, поэтому приходится ездить в Киев, мы их уже возим 3 года. Григорій Прутко сам колись був професійним футболістом. 10 років тому грав за ФК Коростень, коли той 2 сезони виступав у 2-й лізі чемпіонату України. І зараз прагне вивести своє дітище, ФК «Мал», президентом якого він є, щонайменше на той самий рівень. Времена движуться вперед, ми всі дивимося, як працюють на Западі. Ну і стремимося, підталкуємо. Ідея такова, щоб побудувати клуб, ну, вже з низів, з самого початку, сучасний, але поки немає можливостей матеріальних зробити це все в один день, тому робимо поетапно. Наразі доросла команда «Мал» є володарем Кубку Житомирської області. А окрім неї, в структурі клубу ще 9 дитячих та юнацьких команд. Саме на основі цих гравців, власних вихованців, в майбутньому і планується побудувати професійний клуб з серйозними амбіціями. Підтримка з боку і спонсорів, і керівництва міста є. Справа лише у часі. Олександр Даниленко, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».